Я щойно знов переглядала відеоряд з розгромленим Києвом. Згадую про те, що ми сьогодні бачили Харків, Маріуполь, Гостомель, і це страшенний біль. Але оці от ракети, які кидають на цивільних, на дітей, на літніх людей, які проходять по гуманітарних коридорах, це вже агонія в Путіна. Він розуміє, що йому не вдалося те, чого він хотів, і йому це точно не вдасться. Тепер що? Знаєте, я позавчора був у Києві і скоро знову буду у Києві. І хочу вам сказати, що ситуація зі Львова, погляд зі Львова на Київ виглядає набагато тривожніше, ніж коли ти перебуваєш всередині столиці. Направду, якщо 24-25 числа було багато тривоги і було багато невідомості, то сьогодні все зрозуміло. Ті, хто вважали знайти спокій поза межами столиці, вони його вже мають можливість знайти. Ті, хто вважають, що вони повинні залишитись і взяти в руки зброю, вони залишились і взяли в руки зброю. 24 лютого народні депутати України отримали бойову зброю, а на третій день російської агресії ті, хто не тільки вступили в тероборону міста Києва, а ті, хто вважали за потрібне залишити себе в домівці, перетворити її на фортецю, теж отримали зброю для того, щоб захищати країну і захищати столицю. Тому я переконаний, що незважаючи на всі намагання Путіна, столиця буде українською. І прапор над столицею буде українським. Таким, як він, до речі, сьогодні є і над Черніговим, і над Сумами, і над Харковим, і над Сєвєродонецьком, і над Миколаєвом. І над Херсоном. Без сумніву. Що і, шановні друзі, я сьогодні от хотів би все-таки звернутися до мешканців Західної України, до мешканців Центральної України з декількома проханнями, якщо хочете, з декількома думками і переконаннями. Передовсім, в всіх областях вже сформована територіальна оборона. І це є дуже важливо. І дуже важливо, щоб сьогодні не було паніки, бо до мене телефонують Франківськ, Львів, Волинь і всі кажуть, чому територіальна оборона не отримала сьогодні зброю? Зброя є в достатній кількості, тільки сенсу сьогодні роздавати її львів'янам точно немає. Якщо буде такий сенс, повірте, що командир бригади територіальної оборони віддасть такий наказ, і це буде швидко зроблено. Але ми сьогодні повинні бути усвідомлені, що найближчі тижні, якщо не більший період часу, сухопутна операція вторгнення окупаційних військ на Львівщину, на Тернопільщину, на Чернівеччину, на Закарпаття не має абсолютно жодних підстав. І я би дуже просив, щоб люди, які живуть на цих територіях, відчували себе спокійно. Бо це справді так. Так, окупант може завдати ракетних ударів. Він може завдати ракетних ударів, як він це зробив по Малину, по Овручу, по Коростеню, по Старокостянтину, він може зробити це в будь-якій точці. Зрештою, точці. В перший день на Львівщині звичайно, теж постраждали звичайно. Кілька об'єктів. І від цього ніхто не застрахований. Тут треба обов'язково берегтись кожному. Але сухопутна операція в межах Центральної і Західної України сьогодні з цими потугами, які є в Кремля, просто нереалістична. Тут, звичайно, можуть працювати диверсійно-розвідувальні групи. Тут можуть повилазити ці московські консервні банки, які були закорковані і які чекали наступу Путіна. Бо ми сьогодні бачимо, що Путін впродовж багатьох років витрачав не мільйони, мільярди доларів для того, щоб створити мережу всередині України. І ця мережа мала би з квітами, і не тільки з квітами, зустрічати окупантів. Тільки тут є одна велика радість. Москалі привикли красти. І вони всі ці гроші просто розікрали. Їхні віли, їхні яхти. Це звідки ці гроші? Це якраз ті крадені гроші, за які вони мали робити свої мережі. Так, сьогодні правоохоронні органи і Служба безпеки викрили мережу, яка хотіла створити на Західній Україні так звану фейкову федеративну республіку. Але це одиниці. І їх всіх Служба безпеки повідловлює. Тому, шановні мешканці Центральної України, Західної України, нам сьогодні треба все зробити, щоб той, хто може тримати в руках зброю, по мобілізації взяв в руки зброю і поповнив лави Збройних сил України. Черговий фейк, який був від московської пропаганди, про те, що той, хто піде на мобілізацію, той змушений підписувати контракт на 3 роки. Брехня і жодної підстави цього немає.
тільки буде завершений період воєнного стану, та людина, яка по мобілізації взяла в руки зброю, так само може її віддати на збереження державі і повернутися до цивільного життя. Друге, що потрібно мешканцям Центральної і Західної України. Чомусь всі думають, що якщо стояти за 100 метрів від західного кордону України, то це безпечно. Я хочу зі всією відвертістю і впевненістю сказати, сьогодні навіть на Хмельниччині, на Вінниччині, на Черкащині і в Кропивницькому сьогодні спокійне життя. Бо ми маємо спілкування з нашими однопартійцями, і ми обмінюємося думками. Так, ворог хоче атакувати Дніпро. Але до Черкас, до Кропивницького, до Хмельницького і до Вінниці він просто поламає зуби. Я можу перервати, от щойно, окрім Арестовича, Кіма і Зеленського, в Україні з'явилося ще одна заспокійлива – Олег Синютка.